Да, мені потрапило в 16-му році, в вересні місяці. Дуже хотілося служити саме в цій бригаді, в цьому батальйоні. Посада головний сержант взводу, обов'язки всі. Це контроль особового складу, це контроль, щоб було озброєння, техніка вся. Зараз він дуже активізувався. Ну, плани захопити країну, вони не покидають так свої мрії, але ж у них це не виходить. Зараз в основному працюємо по планшету, вичисляємо ціль, вичисляємо азімут, градус наклону стволів, наводимося і ведемо вогонь. Вогонь ведеться в основному осколочно-розривними снарядами, які розриваються в повітрі і осколками сече противника. Це якщо ми працюємо по планшету. По прямій, якщо працювати по них, то, ну, мало не покажеться.